Куди більш відчутні проблеми нині з автомобільними перевезеннями, особливо вантажів, бо все стоїть. Польські далекобійники продовжили свій страйк на кордоні і пропускні пункти заблоковані. Тож водіям довелося їхати на інші пункти перетину кордону, зокрема зі Словаччини. І як результат, там теж утворився затор. Далі більше. Словацькі ЗМІ повідомляють, що місцеві перевізники теж погрожують приєднатися до протесту. Навіть репетицію сьогодні провели, перекривали трасу на годину. Наша кореспондентка на Закарпатті Мар'яна Мартин побувала на одному з пунктів пропуску і знає ситуацію з обох сторін кордону. Більше в її репортажі. Слідом за Польщею – Словаччина? Представник словацьких перевізників, голова ЮНАС Станіслав Скала надіслав листа Словацькому міністерству транспорту. Ми просимо вас про зустріч, щоб обговорити проблеми з українськими перевізниками, які не потребують дозволів на перевезення. Хочемо зазначити, що словацький вантажний транспорт стоїть на колінах. Як ви помітили, польські перевізники блокують свої кордони, бо мають таку ж проблему, як і наші перевізники. Їдемо перевірити, чи справді слідом за польськими і словацькі страйкарі-перевізники блокують дорогу українським вантажівкам. Перетинаємо кордон через КПП Ужгород-Вишня-Нємецьке. Чергу з вантажівок видно вже одразу на в'їзді в Словаччину. Та як далеко вона тягнеться? Я у 5 хвилинах від кордону з Україною. Йду вже близько 5 хвилин. І чесно скажу, ні початку, ні кінця цієї черги із вантажівок поки я не бачу. Їдемо далі. Тут 2 смуги, одна зайнята вантажівками, по іншій рух почерговий. Стоять регулювальники. Коли наближається населений пункт, одразу стоїть пост із поліцейськими, закінчується черга і поки є населений пункт, доти вантажівки не стоять. Але одразу після, ось бачите, тут поліцейські. У населених пунктах вантажівкам стояти заборонили, тому скупчень фур до містечка Собранця я нарахувала близько 5. Пан Ростислав стоїть останнім, прошуся до нього в гості. Чоловік саме телефонує дружині. Кохана, доброго ранку. Так, стоїмо в коліці, десь суток на 5-6, так що раніше я додому не попаду. Буду телефонувати, як будемо двигатися. Його маршрут із Німеччини мав пролягати через Польщу, але отримав команду їхати через Словаччину. До поїздки підготувався. Закупив воду, продуктів. Сум є в холодильнику. Закуплялися в Польщі. Поляки в свій час так само відібрали ринок в Європі. І вони нам це саме ставлять в вину, що ми так само поступаємо. Я вважаю, що несправедливо. Водії розповідають, основна черга тягнеться добрих 30 кілометрів, але стоять ще з міста Кошице, а це майже 100 кілометрів від Ужгорода. Кошице проїжджаєш, і в кінці Кошице, де автобан закінчується, отам собрали величезну теж колійку. Це несправедливо. Нас заручники взяли, і все, додому я попасти не тільки я, хлопці не можуть, а працювати треба ще й нам треба підтримувати. Водії, які щойно приїхали до Словаччини, харчами запаслися. Менше поталанило тим, хто стоїть ближче до України. Чекають проїзду по 5 діб. Борода вже відросла. На день помиття немає нічого, вологі серветки. У тутешньому магазині в селі Вишня-Нємецьке про проблему перевізників добре знають. Водіям співчувають та підгодовують. Так, водії заходять. Розповідали, що стоять і по 5 днів. Заходять в основному по хліб та цигарки. Ой, цигарки їм треба, палили б. У своїй вантажівці радіє Іван. Каже, стоїть вже 5-ту добу, але має сподівання сьогодні в'їхати в Україну. Вже аж краще, як ти бачиш той кордон, вже не там, де ти стояв у Михайловцях, 30 кілометрів. Рух вантажівок на словацькій стороні поки ніхто не блокує. Черги спричинив великий наплив фур, який хлинув сюди через забастовку на польській стороні. Закарпатські митники кажуть, працюють в інтенсивному режимі, але пропускна спроможність пункту пропуску обмежена. Станом на сьогоднішній ранок на 8:00 перед пунктом пропуску Вишня-Нємецьке, за даними словацької сторони, перед пунктом пропуску було в черзі біля 900 транспортних засобів. Тобто черга збільшується, все більше кількість транспортних засобів
обирає саме цей пункт пропуску. Пропускна спроможність пункту пропуску Вишнєміцьке-Ужгород обмежена. І ми не зможемо прийняти всі 900 транспортних засобів за одну добу. За цей тиждень ми досягли пропускної спроможності шляхом перерозподілу особового складу до 250 транспортних засобів. І хоча словацькі перевізники поки не блокують рух вантажівок, українські водії поспішають і просять владу розібратися з ситуацією. Трошки серце бере, бо кажуть, що 18 числа перекриють і тут. Із Словаччини Мар'яна Мартин, телеканал «Інтер», спеціально для марафону «Єдині новини».